Ви дивитесь «Вікно в Америку» – програму Української служби «Голосу Америки». Я – Зорислав Байдюк. Вітаю вас з містечка Олександрія у штаті Вірджинія, поруч з американською столицею. Сьогодні крізь «Вікно в Америку». Лікування COVID-19. Як працює препарат з антитілами, яким вилікували екс-президента та вже лікують пересічних американців? Я вже їм говорила, що робити в разі, якщо я не виживу. Так, це правда. Це жахливо. Але ти думала, що не зможеш здолати хворобу. Але, на щастя, у тебе все пройшло у легкій формі. Так, це так. Це справжнє диво. Втікачі з великого міста. Чи повернуться до Нью-Йорка його мешканці, які втекли з міста під час домашнього карантину? Життя тут спокійне. Багато місця, чудова городина, якість життя дуже висока. Портрети героїв. Американський митець знайшов цікавий спосіб віддячити медичним працівникам. Я бачив медпрацівників, які виходили з лікарні кожного дня. Я бачив їх стрес та навантаження, яке вони переживали. Американська мрія. Від няньки до власниці галереї. Історія успіху української художниці. У мене є галерея, яка представляє мене в Нью-Йорку і в Палм-Біч зараз. Я працювала з галереєю до пандемії в Ванкувері і в Лондоні. У січні смертність від COVID-19 вийшла на перше місце у США, випередивши серцево-судинні та ракові захворювання. Станом на середину березня ковід забрав життя понад 530 тисяч американців. Однак, загалом рівень смертності щодо кількості хворих почав зменшуватися. Лікарі навчилися краще контролювати перебіг хвороби. Один з ефективних способів – це так званий коктейль ліків з антитілами. Саме з його допомогою у жовтні минулого року вилікували колишнього президента США Дональда Трампа. Сьогодні ці ліки доступні і пересічним громадянам. Як працюють ці препарати, розповість Юрій Мамон. Я люблю мою маму. Я так рада, що з нею все добре. Даяна Гумас зробила все можливе, щоб захистити 86-річну маму з лейкозом від коронавірусу. За порадою лікарів, вона перевезла її з Флориди в Мериленд, в штат, де люди серйозніше ставляться до носіння масок. Всією сім'єю вони дотримувалися карантинного режиму і обмежили коло спілкування мами до мінімуму. Але в січні цього року вони дізналися, що у сестри Даяни позитивний результат. Через день і у мами підтвердився коронавірус. Я вже їм говорила, що робити. В разі, якщо я не виживу. Так, це правда. Це жахливо. Але ти думала, що не зможеш здолати хворобу. Але, на щастя, у тебе все пройшло у легкій формі. Так, це так. Це справжнє диво. Дивом вони називають лікування препаратом Бамланівімаб з моноклональними антитілами до коронавірусу і коктейлем з антитіл Регенерон, до складу якого входять Касарівімаб і Імдивімаб. Усього декілька місяців до того, як Барбара захворіла, в США було видано екстрений дозвіл на застосування цих препаратів для людей старше 12 років. Обов'язкові умови – позитивний результат тесту на коронавірус, легкий або помірний перебіг COVID-19 на момент терапії та наявність хронічних захворювань, при яких збільшується ризик розвитку тяжкої форми хвороби. Я знала, що колишній президент отримав цей коктейль із антитіл, коли у нього був COVID-19. Але я не знала, що ліки доступні і для звичайних людей. Мої колеги-медики підказали мені, як подати заявку онлайн. Протягом 2 днів моя мама отримала дозвіл і їй ввели препарат. Чим раніше почати лікування антитілами, тим кращий результат. Бажано на 2-й день після появи перших симптомів. Найпізніший термін – на 10-й день хвороби. В ході клінічних випробувань препарату було встановлено, що після введення коктейлю хвороба протікає в легкій формі, що значно знижує кількість госпіталізацій і смертей. Здоров'я Барбари покращилося впродовж 10 днів після цього курсу лікування. Втома, втрата нюху і смаку – це були єдині симптоми, які вона мала. Найстрашнішим протягом хвороби стала для неї ізоляція. Пам'ятаю, я відкрила двері квартири, а там була велика табличка з написом «Карантин, без захисного одягу сюди не заходити».
Зараз коктейль з антитіл можна отримати безкоштовно. Один з найбільших інфузійних центрів в штаті Мериленд знаходиться в Балтиморі. Він був відкритий завдяки зусиллям медичного центру Джонса Гопкінса та медичного факультету Мериленського університету. У будівлі в підвальному приміщенні ще розгорнули центр інфузійної терапії для хворих на COVID-19. Журналістів у будівлю не пускають через ризики зараження коронавірусом. Хворим, щоб потрапити в центр, необхідно надати анкету, заповнену сімейним лікарем. У цьому центрі коктейль з антитіл вже отримали 1200 пацієнтів. Лише у 10% спостерігалися побічні ефекти. Найчастіше це підвищення температури і озноб. Обидва ці препарати продемонстрували позитивний ефект. У ході клінічних випробувань за пацієнтами, які отримали препарат, спостерігали протягом 29 днів і порівнювали їх із групою плацебо. Останні, на відміну від тих, хто отримав коктейль під час хвороби, зверталися за лікарською допомогою, потрапляли до відділень екстреної медичної допомоги, потребували лікування і після активної фази хвороби. З тих пір, як препарати стали широкодоступними, нових досліджень не проводили. До нас надходить інформація від сімейних лікарів, які скеровують до нас пацієнтів і спостерігають потім за ними. І вони помічають різницю між тими, хто погодився на застосування препарату, і тими, хто відмовився. Пацієнти з лейкозом та імунодефіцитом. Їхні організми не здатні виробляти антитіла самостійно. Але вони лише одна з тих груп людей, яким допомогло це лікування. Хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання і хвороба легень у людей старше 55 років, гіпертонія, діабет і ожиріння. У людей з усіма цими захворюваннями високий ризик розвитку важкої форми COVID-19. В першу чергу доступ до цього лікування отримують вони. Лікування коктейлем з антитіл – це спосіб маловивчений. Втім, ще кілька тижнів тому Американське товариство фахівців з інфекційних хвороб оприлюднило рекомендацію, згідно з якою пацієнти повинні бути проінформовані про невизначені переваги і побічні ефекти. До сьогодні лікарі-інфекціоністи говорять вже про ефективність цього методу з більшою впевненістю. Є свідчення того, що коктейль з антитіл запобігає розвитку більш важкої форми COVID-19 і госпіталізації. Беручи до уваги ці дані, у мене з'являється більше впевненості в користі цього методу лікування. Вакцинуватися можна тільки через 90 днів після введення препарату. Барбара вже відраховує дні. Я подзвонила в цей центр, аби уточнити, коли саме мені вводили препарат. І я тепер постійно стежу за календарем. У планах Барбари довгоочікувана подорож з сім'єю на історичну батьківщину в Грецію. Подорож, яку вона запланувала давно, не підозрюючи, що останні роки життя пройдуть не зовсім за її сценарієм. Юрій Мамон, Ануша Ватісян, Голос Америки. Нью-Йорк рік тому став епіцентром першого великого спалаху COVID-19 у час, коли лікарі не мали інструментів боротьби з хворобою, а місцева влада все ще шукала шляхи зупинити стрімке розповсюдження вірусу. Карантин та перехід на дистанційну роботу спонукав тисячі мешканців переповненого мегаполісу виїхати за межі міста. Вакцинація країни набирає обертів, показники захворювання падають. Але чи готові повернутися до Нью-Йорку його колишні мешканці? Анкрам – провінційне містечко з населенням 1500 за 2 години автоподорожі від Нью-Йорка. Анкрам – не те місце, де зазвичай захоче поселитися голландська супермодель Саскія де Брау, фотографії якої прикрашають популярні журнали, її чоловік, відомий фотограф та їх 4-річна донька. Життя тут спокійне. Багато місця, чудова городина, якість життя дуже висока. So the quality of life is quite amazing. Життя у маленькому містечку докорінно відрізняється від Брукліна, де вони орендували помешкання. It was a great life. Життя було чудове. У нас було все добре організовано. Донька ходила в школу неподалік, поруч друзі і просто прекрасний район. Just a lovely neighborhood. Відтак сталася пандемія, яка корінним чином змінила життя. We thought it would be all. Ми думали, це швидко мине, але так не сталося. Коли оголосили домашній карантин, родина опинилася прикутою до невеличкого помешкання. Тоді почали серйозно розглядати можливість переїзду за місто. Будинок купили заочно, навіть не побачивши особисто.
Ми помітили, що багато мешканців Нью-Йорка скористалися нагодою переїхати до малозаселених регіонів, де більше місця, де люди не сидять один у одного на голові, де можна оберегти себе та сім'ю. Ця тенденція призвела до падіння цін на житло у Нью-Йорку на 15-20%, чим скористалися люди з меншими доходами, аби переїхати у престижні райони Манхеттена. Орендна плата зменшилася, і це певним чином полегшило кризу дорогого житла. Експерти прогнозують, падіння цін на житло спонукає багатьох людей повернутися до Нью-Йорка після пандемії. Хоча баланс дещо змінився, говорити про масову втечу з міст – це явно перебільшення. Агенти з продажу нерухомості кажуть, поява вакцин від COVID-19 вже впливає на ринок житла. Я помічаю, що люди готові повернутися в Нью-Йорк. Вони бачать можливості. Для тих, хто хоче придбати нерухомість, це чудова нагода вигідно купити житло. Хоча Саскія та Вінсент ще не готові відмовитися від життя на периферії, зізнаються, велике місто притягає. Місто пропонує щось особливе. І після 6 місяців життя на периферії ми почали сумувати за містом. Лікарі, медсестри, санітари, персонал лікарень. Люди, які стали на передову боротьби з COVID-19, ризикуючи власним життям. У США майже 3 тисячі з них минулого року програли боротьбу з смертоносному вірусу. Медиків називають героями і вшановують у різні способи. Художник з Нью-Йорка, наприклад, малює портрети медичних працівників і дарує їх їм. Портрети відповідають реаліям ковідного сьогодення. Як саме, пояснить Наталія Леонова. Минулого року лікар Ентоні Фаучі став відомим кожному американцю. Ось так художник з Нью-Йорка Тим Окамура зображує головного інфекціоніста країни. На одних з них він виглядає відсторонено. Ви можете бачити, як на задньому плані говорить Трамп. Я намагався відобразити певне почуття стоїцизму, інтелекту та гумору. Показати його присутність у пантеоні американських політиків і його роль на передовій пандемії. Окамура також зобразив медсестер. Я живу навпроти медичного центру Wyckoff Heights. Там повно ковідних пацієнтів. Фактично, один із перших хворих на коронавірус у Нью-Йорку лікувався саме там. На жаль, він не вижив. Я бачив медпрацівників, які виходили з лікарні кожного дня. Я бачив їх стрес та навантаження, яке вони переживали. Окамура пристосував своє мистецтво до нових реалій. Він почав малювати портрети з масками та рукавичками. Особливу увагу він приділяє іменним нашивкам лікарів та медсестр, оскільки обличчя їх закриті масками та іншим захисним устаткуванням. Як люди, ми хочемо мати контакт з іншими. Ми відчуваємо бар'єри, але в очах можна побачити зв'язок. Дженні Ві можна пізнати лише по її очах. На роботі вона завжди носить маску. Після 12-годинної зміни у центрі щеплення, каже, вакцина вселяє надію на краще. Це чудове відчуття. Це, я сподіваюся, означає кінець пандемії. І швидше, ніж думали. Це чудово, що люди приходять зробити щеплення. Вони такі ж раді отримати укол, як і ми його зробити. Дженні – медсестра в лікарні Лангон Нью-Йоркського університету. Каже, відколи у травні почала працювати з ковідними пацієнтами, ледве заспокоюється після зміни під час двогодинної дороги додому. Ось тоді вона і познайомилась з Окамурою. Нас ніхто не вчив, як боротись проти пандемії. Тому, коли вона почалась, ми налякались. Ми всі маємо родини, маленьких дітей, літніх батьків. Коли сталася пандемія, ми просто намагались пережити день. Свого портрету Дженні ще не бачила, лише його фото в інстаграмі. Коли це буде безпечно, Окамура подарує його їй. Інші медпрацівники також отримують від нього свої портрети в подарунок. Для художника це спосіб подякувати та вшанувати тих, кого забрала пандемія. Наталія Леонова, Володимир Ленський, Дмитро Савчук, Голос Америки. Мати власну галерею – мрія чи не кожного митця. Українська художниця Оксана Танасів йшла до неї 15 років. Її шлях пролягав через роботу прибиральницею, нянею, навчання в університеті. Сьогодні Оксана – успішна художниця із власною галереєю поруч зі Стенфордом у штаті Коннектикут, де з нею зустрілася Ірина Соломко. Для художника наявність власної галереї – важливий етап розвитку та визнання популярності. Для українського митця в Сполучених Штатах відкриття галереї потребує ще більше часу та зусиль.
Української художниці Оксани Танасів цей шлях зайняв більше 15 років. Я почала тільки недавно, скажімо так, 2 місяці назад, але виставила свої всі колекції за весь період свого творчого життя. Наразі у творчому доробку Танасів більше 300 картин. Художниця має кілька тематичних колекцій. Наприклад, у «Долар Арт» вона обігрує відносини між людьми та грошима, а в «Реінкарнації» змальовує своє бачення відомих людей. Та я не хотіла залишатися на одному якомусь об'єкті, зосереджуватися. Я пробувала інші речі. У Сполучені Штати тернопільчанка Оксана Танасів приїхала у 2004-му. Ще в Україні вона отримала 2 освіти – психологічну та бізнес. А от художньої мисткиня, чиї роботи зараз продаються в середньому за 6 тисяч доларів, немає. Я взагалі малюю з дитинства, тому що в мене мій батько дуже добре малює і він привчив мене до мистецтва. Свій шлях у Сполучених Штатах Оксана розпочала прибиральницею, потім знайшла роботу няні. Увесь цей час думала про те, як отримати освіту у США. У підсумку вступила до університету Коннектикуту та здобула ступінь бакалавра. Він відкрив для неї нові можливості. Оксана знайшла роботу менеджера з дизайну інтер'єрів. Проте і про своє хобі ніколи не забувала. Приходячи з роботи, я певний час приділяла сім'ї. І коли в мене була вільна хвилина і вільний час, я займалася мистецтвом, тому що воно давало мені таку якусь віддушину. І це була якась певного роду терапія. Розповідає, вперше зрозуміла, що її мистецтво цінують, коли сусіди почали просити продати картини. Це була картина «Квітковий сад», «Гарден», так, і це була сусідка моя, американка, яка прийшла і сказала, я хочу купити цю картину. Я її продала за 150 доларів. Коли я почала продавати картини, зрозуміла, що це може бути бізнес. З цим розумінням прийшов і діловий підхід до розвитку власного бренду. Оксана почала брати участь у різноманітних шоу та виставках у Нью-Йорку. Відтак низка галерей запропонувала їй співпрацю. В мене є агенти з продажу, і я шукаю ще більше агентів з продажу. Звичайно, в мене є галерея, яка представляє мене в Нью-Йорку і в Палм-Біч зараз. Я працювала з галереєю до пандемії в Ванкувері і в Лондоні. Оксана, для якої малювання вже стало професією, додає, минулий рік пандемії був дуже продуктивний. Зокрема, їй вдалося поглибити і проект «Код Україна». У мене думка засіла зробити українську вишивку як такий сильний, потужний декоративний елемент, але в модерному варіанті. Приблизно це сталося в 2014 році. Я хотіла показати, що Україна є, існує, що Україна як держава дуже сильна, що українська культура – це є древня цивілізація, починаючи з трипілля. Я винайшла ту техніку, вона поєднує елементи колажу, елементи малюнку, срібний золотий листок, чорнила, які я використовую для того, щоб робити якраз ці трипільські символи. Мова трипілля – це мова графічна, і за допомогою таких графічних символів наші предки спілкувалися один з одним. Дуже багато американців навіть захоплюються і кажуть, ой, як це чудово знати, ми не знали про це. Анна Переходько – кураторка відділу живопису Українського музею у Стемфорді, де 2 роки тому Танасів презентувала свій код «Україна» громаді Коннектикуту. Мені дуже подобається, що Оксана втілює свою любов до українського народного мистецтва. Як під лупою розглядає візерунки з ужиткового мистецтва, наближує їх, розкладає на окремі деталі, розкодовує, перекладає мовою сучасного мистецтва. З самого початку Оксана намагалася виходити з рамки української громади та промотувати своє мистецтво і для американців. Феліс Айман – одна з клієнток Оксани. В своїй колекції має не одну, а цілу низку її робіт. Улюблена була створена на замовлення. Вона присвячена аргентинському танго. Це моя пристрасть. В картині Оксана використала різні матеріали. Наприклад, мережево моєї першої сукні для танго та кристали Сваровські. Наразі мисткиня працює над новим проектом – колекцією світових інсталяцій, в якій використовується символіка коду «Україна». Планує художниця розвивати власну галерею. З Коннектикуту Ірина Соломко, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні історія. Дякуємо за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Повертайтесь до нас рівно за тиждень. Разом відчиняти вікно в Америку.